перекриття вулиці Адміральської затримається на тиждень. Мешканці будинку на Космонавтів 98 скаржаться на аварійний стан житла. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. Перекриття ділянки проїзної частини вулиці Адміральської від Лягіна до Соборної переноситься на тиждень. Про це повідомив начальник будівельного майданчика на площі Соборній Геннадій Кіосе. На сайті міської ради розмістили повідомлення, що з 22 липня дорожній рух на ділянці навпроти площі Соборної буде перекрито. Але цього не відбулося. Конкретно таких нічого не затормажує. Конкретно нічого не загальмовує. Якраз ми до цього підготувались, зараз ми розставимо знаки. І чекаємо, щоб тиждень вже люди знали, що от рівно через тиждень ми готові почати. Якраз люди звикнуть, що буде перекрита дорога. Ми попередили всіх. Геннадій Кіосе розповідає, про які саме комунікації йдеться. Перша точка переходу електроенергії. Ось це фекальна каналізація, зброс. Також необхідно під'єднати зливові стоки. Ці роботи входять у проєкт реконструкції площі Соборної. Нам потрібно півтора-два тижні, щоб воно було в асфальті, щоб ми пішли та пустили рух, усе. Всі роботи на цій ділянці виконує підрядна організація ВАТ «Пікстрой». Поновити зрізане під час проведення комунікації асфальтне покриття за умовами договору має ця ж компанія. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини UA Миколаїв. У Миколаєві за адресою Космонавтів 98 третій рік поспіль мешканці багатоквартирного будинку вимагають від влади надати їхньому помешканню статус аварійного та виділити гроші на ремонт. Чому люди бояться жити у власних квартирах, бачили кореспонденти. Космонавтів 98, третій під'їзд. Від 3 до 5 поверху тріщина через весь будинок, частково зруйнований дах. Тетяна Кусова проживає тут 74-го року. Каже, працівники комунального підприємства «Гуртожиток» час від часу навідуються в будинок, підмащують мікротріщини та ставлять відмітки. От такий невеличкий кусочок у цій криші нам 2,5 тисячі треба, а у сусіда там взагалі до 5 тисяч, і ще там дві квартири, ну, в общем, повністю п'ятий етаж весь протікає. І ми не знаємо, що з цим робити. Все це за наші, звісно, гроші. Світлана Серафім каже, живе в одній з найнебезпечніших квартир на 5-му поверсі. Тріщини маскує під шпалерами. Одна з них на стелі. Говорить, вони збільшуються у розмірах. Ночі, днем буває навіть дверця тарабанить в стінки. Движення, мабуть, йде, от плити, або я не знаю чого там. Прямо тарабанить, слышиш дверця, як от при землетрясенні. Небезпечними мешканці будинку вважають також сходи, які зараз на підпорах. Ми хотіли розшукати ці сліди аварійності цього дому, щоб доказати, що він ще тоді, це ще при Радянському Союзі, що він тоді вже був признаний аварійним, але ми цю документацію, нам не дали доступу до цієї документації. Ми робили запрос, ми її так і не знайшли. Галина Портянко говорить, з 2016 року з колективними зверненнями щодо ремонту звертались до міського голови Олександра Сінкєвича, його заступників, в департаменти та до народних депутатів. Це був винос мозку, винос мозку. Але ми це зробили, департамент ЖКХ заставили, вони заказали цю проєктну документацію, кошторисну документацію, зробили експертизу, ми добились, вона у нас є, від 27-го проєктна експертиза є від 27 березня цього року. Кошторис зробили, однак гроші з міського бюджету не виділили. Йдеться про 3 мільйони 16 тисяч гривень. Департаменту було повторно написано, направлено листа до департаменту фінансів щодо внесення змін до рішення виконавчого комітету, яке було прийнято в січні 2019 року. На виконавчому комітету дана адреса знову не прийшла. Мешканці будинку кажуть, будуть гуртом іти на засідання виконкому та на сесії міськради. В під'їзді, де руйнуються стіни, 80 квартир. Основна мета, щоб вони включили це питання на ісполком городського совєта, щоб утвердили проведення капітального ремонту, включили в кошторис міста нашого Миколаєва, проведення капітального ремонту по адресу космонавтів 98 в 2019 році, а не в 2025, коли нас тут завали.
Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:30. До наступної зустрічі.